З лопатами, граблями, бензопилами та газонокосарками мешканці вулиці Кротова у Дніпрі вийшли на суботник і великі, і малі усі разом наводили лад. Палю огород. Ух ти! Маленького Ромчика на суботник привела бабуся. Як працювати та тримати у руках граблі, навчила онука на дачі. Тепер той з ентузіазмом демонструє навички сусідам. Працює завзято разом з іншими мешканцями вулиці Кротова. Внуков привела з собою. Обов'язково треба, щоб привикали до чистоти і порядку. Загалом зібралися на суботник майже півсотні жителів. Тепер можна буде хоч з коляскою проїхати і не запутати колеса. Ну і плюс світ зробимо, і тут буде вже намного безпечніше. Наша сім'я, мої родственники, всі приїжджаємо. Це єдиний проїзд к нашому під'їзду, другого немає. А він, як фактично, от ви бачите дорогу, він вважається нічийним. Ніхто їм не займається, ніхто нічого тут не робить. Люди, кажуть, бояться ходити ввечері поблизу посадки, що з'єднує вулицю Кротова та селище Царське село. Територія захаращена та не освітлюється, а нещодавно там у хащах вбили молоду дівчину. Тому люди вирішили покласти край безладу та власноруч розчистити територію. При будівництві цих будинків, як не могли предусмотрети лінію тут, щоб освітилась дорога, вона йде мимо посадки. Посадка нікому не нужна, вона теж в страшному, як дрімучий ліс. Мешканці кажуть, прибирання території організовують регулярно. Зазвичай усі спілкуються в чаті, за допомогою нього збираються на подібні акції. Інколи ініціативу підтримують благодійники, купують дерева та квіти для висадки. Утім, цього разу впоралися без них і в черговий раз спільними зусиллями зробили частину мікрорайону безпечною та комфортною. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».